come to me as result beats and rhymes. In BC, the only thing you will find that come to me as result beats and rhymes. In BC, the only thing you will find out on Granville as result beats and rhymes. See, the only thing you will find that comes to me as these fresh beats and rhymes. Привіт всім слухачам відеоблогу. Ми щойно чули ванкуверського репера, який співав англійською мовою, звісно, про якісь проблеми в BC, проблеми в Британській Колумбії. Про що точно не співав цей репер, це про українські проблеми. Олег Шинкаренко попросив мене записати блог про те, що пишуть в Канаді про Україну зараз. В Канаді про Україну зараз писали досить багато про Голодомор. І фактично нічого не писали про те, що відбувалося на Майдані, про повстання українських підприємців проти податкового кодексу. Просто тому, що в BC, в Британській Колумбії, тут в Канаді, в Америці, де завгодно, таких соціальних протестів, таких цехових протестів досить багато. І, власне, український протест на Майдані проти податкового кодексу не має ніякого особливого колориту, щоб про нього писати. Писали багато про помаранчеву революцію, тому що це був політичний апрайзинг, як тут говорять, тобто таке повстання політичними вимогами, з соціальними вимогами, з вимогами реформації суспільства. А щодо останніх подій в Україні, то в Україні не відбувається нічого такого, що би цікавило канадську публіку. Ну, за виключенням, звісно, теми Голодомору, яка для Канади дуже повчальна і цікава, і не лише для Канади, для всього західного світу. До чого може привести тоталітарність влади, власне, відсутність демократичної опозиції? З тихої вулиці Hastings Street Станіслав Настенко для відеоблогу телекритики. Infinite lyrical linguist, not simplistic, but deeper the riddle, baffling the minds of synthetic and artificial.